Північна Македонія передасть Україні бойові танки. Натомість там планують модернізувати свою армію за стандартами НАТО. Як пише Reuters із посилання на Міністерство оборони країни, Україні передадуть танки, які належать батальйону, що перебуває у процесі модернізації. Там не називають, які саме танки передають, однак зазначають, що це так зване третє покоління танків, які виготовлялися в 1970-70-х роках. Згідно з відкритими даними, Північна Македонія має на озброєнні лише один вид танків – це радянський Т-72. Їхня кількість становить 31 одиницю, рівно стільки, скільки має типовий танковий батальйон. Також Німеччина вирішила передати Україні 16 танків для наведення мостів. Про це у своєму твіттері заявило Міністерство оборони Німеччини. Зокрема, таке рішення ухвалила міністерка Ламбрехт. У Міноборони зазначили, що ці танки можна використовувати для подолання водних та інших перешкод на полі бою.